саме бачите, що козирьок у нас вже прогнив, він дуже аварійний. Валентина Петрівна мешкає у полтавському будинку на вулиці Зінківській, 36А. Вона разом із сусідами на зборах мешканців будинку обговорюють дах під'їзду. В руках Олексія Мартяша листи до міського управління житлово-комунального господарства і житлово-експлуатаційного об'єднання номер 2. Говорить, почали звертатися туди 2 роки тому. Це 05.06, вже 18, це останнє. А зараз вже який місяць? До сих пор нічого ж немає. Валентина Петрівна говорить, дах може обвалитися. От, а все ж прогнивши. Комусь колись на голову впаде. Олексій Мартяш заселився сюди 1986 року, коли будинок здали в експлуатацію. Його дружина, пані Софія, заводить до під'їзду і показує потріскані стіни. Ну, це грибок, мабуть, грибок. Це, мабуть, грибок. Таке вже давно-давно, років 10, так точно. У нас є ЖЕК, який має за все це відповідати. Платимо такі зараз гроші ЖЕКу, що має ЖЕК все зробити. У нас є ЖЕК, який має за все це відповідати. Ми платимо такі зараз гроші ЖЕКові, що має ЖЕК його зробити. В житлово-експлуатаційній організації номер 2 звернень від мешканців цього будинку не отримували. Ні, у нас такого заявлення ні після злив сильних, ні зараз ніхто не звертався. Тому за інформацією журналістів ми попрацюємо. А взагалі на перспективу вас попрошу. Людям скажіть, якщо вони вважають, що треба вирішити якесь питання, хай звертаються в ЖЕО. У нас жодна заявка не лишається непоміченою. І те, що в наших повноваженнях, ми обов'язково виконаємо. Юлія Логвиненко, Юрій Дубіневич, Сергій Єрохов, полтавські телевізійні новини.